Ніна Павліна Майборо, де зустрічає нашу знімальну групу з привітною посмішкою та в гарному настрої. Сьогодні вона відзначає свій сторічний ювілей. Жінка не приховує сліз. Аби привітати іменинницю, в теплому родинному колі зібралися діти, онуки та правнуки. Діти в мене хороші, невістки теж, внуки, все у мене. Я вважаю, що то, що все хорошо. Не на що жалуватися. Напевно, тому я так довго живу, що в мене таке хороше, щасливе оточення. Ніна Павлівна народилася та все життя прожила на Харківщині. Мати була талановитою швачкою, батько працював у колгоспі. Перед початком Другої світової війни вийшла заміж та народила першого сина. Все життя самовіддано працювала лікарем-фтизіатром, рятувала людей від туберкульозу. Раніше ця хвороба була більше поширена у відкритій формі, тому вважалася особливо небезпечною. Она вначале, конечно, опасалась и даже работала первое время, я руки боялась вынуть из халата. А потом, как обычно, всякая опасность человека к ней притирается, и она уже в конце и маску держала в столе, не носила ее, чтобы как бы не пугать больных и не ставить их в неравное положение с медиком. Діти Ніни Павлівни розповіли, що лікарняна тема є невід'ємною складовою в їхньому домі. Наприклад, Ігор Миколайович став судово-медичним експертом. Жінка все життя виявляє залізну силу волі. Зараз кожного дня вона робить ранкову гімнастику. Окрім цього, всі члени родини мають дзвінкі голоси. Заспівує, звісно, матір. Уруч'я з каліни облітає цвіт. А любов дівіча не проходить, нет. Аліка Піхтерева та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».